Вітаю всіх, хто зараз з нами. В ефірі новини. В студії працює ведуча Ірина Терлюк. Майже 40 громадян, які хотіли скористатися послугами паспортного столу за адресою Шевченка 1 у Тернополі, не змогли сьогодні цього зробити, бо відділ реєстрації 28 серпня не працює. Віктор Васильцов із Козови, Олена Михайлюк, Михайло Льондар з Тернополя розповідають, що телефонували вчора за номером 404209. Їм повідомили, що паспортний стіл працюватиме до 13-ї години. Це відео знято сьогодні біля паспортного столу о 10-й годині. Є на службі громадян. Оце так. І якщо, наприклад, держава хоче... А на цих кадрах тернополян, жителі Козови, Коломиї, Вінниці пишуть скаргу до міської ради. 17 осіб написали скаргу. Це люди, які не могли скористатися послугами працівників паспортного столу. Приїхав, щоб скористатися нагодою, вніше нагодою своїм правом громадянина України, а зробити прописку випуску. По регламенту сьогоднішній заклад повинен працювати з 9 до 17. А по факту вчора люди, які тут присутні, дехто з людей, видзвонювали і були присутні тут же безпосередньо в черзі, і було повідомлено, що заклад працює. Коли прийшли, сьогодні люди приїжджали десь години, хто з 6-ї години ранку, ну, бо тому що багато іногородніх. Є люди, які приїхали за 200 кілометрів. От. І сьогодні, коли ми зрозуміли, що сьогодні заклад не буде працювати, ми хочемо знати причину, пояснення, чому, власне, сьогодні служба державна, бюджетна організація не працює. Вчора я телефонувала на робочий номер сюди в 11-й годині, 0352-40-42-09. Сказав мені начальник відділу, що сьогодні вони працюють в скорочений день, до першої години. Тому сьогодні я з пів сьомої, без 27-ї я вже була. Я приїхала по дорученню сина, він зараз приїхав в Вінницю, там він в мене підприємець. І от сьогодні в мене закінчується термін дії доручення, я повинна його тут зняти з державної реєстрації і зареєструвати в Вінниці. І я вже не знаю тепер, що робити. Вчора сказали, що працюємо, сьогодні вже, читаю, на дверях не працюємо. Ну це взагалі в відділі. Ви приходили чи ви приходили? Ні, телефонували, тому що я сама з Бережанщини. Я прийшов сьогодні в відділ реєстрації населення, щоб поміняти прописку. Прийшов чоловік 40, без 15-9, я прийшов, чоловік 40 вже було в черзі. Мене в першу чергу цікавить, чому такий ажіотаж створений, і то чоловік 40 – це не приділ, то чоловік 80 постійно тут стоїть. І вдруге, мене цікавить, чому, якщо було рішення міської ради, що цей заклад не працює, чому воно не було вивішене в першу чергу на вхідних дверях, і в другу чергу, чому людям надавали вчора неправдиву інформацію. Люди проїхали з Франківська 200 кілометрів, телефонували їм, сказали, що відділ працює. Люди приїхали з Козови, приїхали з інших міст. Навіть причина не в тому, що вони приїхали. Самі тернополяни прийшли, встали люди пів сьомої, пів шостої, і вже вони були не перші в черзі. Чому створений отакий ажіотаж іменно в відділі прописки? Чому люди мають втрачати свій час в черзі? Процедура тої приписки займає буквально 10-15 хвилин, а черга займає 3-4 дня. Я вимагаю вирішити то питання як виборець і як людина в першу чергу. Ми зателефонували до прес-секретаря міської ради. Мар'яна Зверич повідомила, що на сесії міськради прийняли рішення рекомендувати установам міста 28 серпня зробити вихідним. В нас офіційні вихідні, ми про це минулого тижня офіційно повідомляли, що всі структури будуть вихідні. Нехай приходять інший день, просто сьогодні реально вихідний, то про це інформували. Mm-hmm. Тому що якась хтось помилився з працівників, ми не можемо бути впевнені, хто їм що казав і на яке число вони питалися. І чи вони так порозумілися. Тому що людина може питатися за одну дату, подумати собі на другу, і тут багато дуже моментів. Завтра зранку наша знімальна група спробує поспілкуватися із представниками паспортного столу.
Другий день триває поселення студентів у гуртожитки вишів Тернополя. В Тернопільському національному педагогічному університеті імені Володимира Гнатюка є 5 гуртожитків, в яких є 2650 місць. Станом на першу годину в них поселилося 700 студентів, каже директор студмістечка Володимир Миськів. Сьогодні поселяються студенти 3-го курсу, черг немає завдяки електронній системі подачі заявок, яку відкрили 8 серпня і діяла вона 10 днів. Нею скористалися 350 осіб. Зазначу, система в університеті працює 3 роки, повідомив голова профспілки педагогічного університету Ярослав Обач. За його словами, щоб уникнути черг, кожного дня поселяються студенти різних курсів та факультетів. Заявка дуже проста. Як ви бачите, можна... Прізвище, ім'я, по батькові, факультет. У нас вже вибирається факультет для того, щоб було легше сортувати, бо студент, який поступає, можливо, на якусь певну спеціальність, він каже, там туризм, не географія, не географічний факультет, а туризм. Тобто ми спеціально прописали факультети для того, щоб було нам легше їх відсортовувати. Також вони вказують курс навчання, форма навчання державна платна, домашню адресу. І є в нас ряд пільгових категорій, які поселяються без проблем, тобто позачергово. Це є сироти, напівсироти, інваліди, малозабезпечені, потерпілі від ЧС, є батько-матір, багатодітна і тому подібне. Внутрішні переселенці, студенти-батьки, учасниками АТО, вони, якщо мають якусь пільгову категорію, вони беруть, фотографують свій документ, відправляють нам на пошту або Фейсбук, або навіть Інстаграм. Тобто це спрощує життя, не потрібно людям їхати. І номер телефону. Вони відправляють заявку, заявка нам приходить. Ось відповіді на всі заявки. Зараз заявка, ви бачите, закрита, бо ми вже не приймаємо. Можна переводити все в Excel. Ось, ви бачите, всі заявки, які прийшли на нашу адресу для того, щоб зареєструватися в гуртожитку. Про поселення у гуртожитки до інших вишів Тернополя ми розкажемо о 19-й годині. Сьогодні у Тернополі стартував квест «Цілі сталого розвитку ООН». Протягом 4 годин дві команди учасників відповідали на інтелектуальні завдання, які стосуються охорони навколишнього середовища, здорового способу життя, гендерної рівності. Як це було, бачила Анжела Шова. Учасники квесту збираються в парку імені Тараса Шевченка об 11-й годині. Зараз відбувається реєстрація учасників квесту. Після цього їх розділять на дві команди. Успіх кожної команди буде залежати від кількості правильно виконаних завдань. За кожне завдання учасники отримуватимуть спеціальну наліпку – жовтого, червоного, зеленого та синього кольору. Член ініціативної групи ООН Ірина Сухецька розповідає, квест складається з 17 локацій. Ми проводимо квести в різних містах України. Уже були проведені квести у Дніпрі, Святогорську, Сєвєродонецьку. Зараз в Тернополі, також на вересень заплановано ще більше міст і більше квестів. Виходить, що така, якби, є 17 столів, тобто, які відповідають кожній цілі сталого розвитку. Вони були засновані в 2015 році, щоб до 2030 року запобігти виникненню різних проблем у світі глобальних, такі як, наприклад, голод, гендерна нерівність, бідність і так далі, забруднення навколишнього середовища. Так, і ось ми зараз збираємо дві команди, і вони будуть рухатися по всіх інстанціях і виконувати різні інтерактивні завдання. Соломія Пелех каже, про інтелектуальну гру дізналася з інтернету. Мені стало цікаво, подивилася на цілі сталого розвитку. Зацікавилася цим, вирішила прийти. Я знаю, що є такі, як бідність, проблеми з забрудненням. Це доволі так проблематично, оскільки мало хто задумується зараз над цим, особливо молодь. Володимир Москалюк прийшов на квест з друзями. Взагалі, не в багатьох квестах брали участь, ну, особисто я. Але сюди приїхали, щоб гарно провести час і, ну, загалом, отримати новий досвід в різних сферах, особливо там такі як гендерна рівність, тому що це зараз досить важливе питання, там якісна освіта, чого деколи бракує нашій Україні.
Квест розпочинається на одній з 17 станцій. Волонтерна Дія Гута розповідає про цілі ООН. Після цього дає завдання першій команді учасників. На кожному пункту будуть різні завдання по цих 17 пунктах, і кожен за щось відповідає. Щось відповідає за гендерну рівність, щось за голод. Тобто, щоб учасники більше знали інформації і більше обдумували самі завдання. Анжела Шова, Юрій Багрій, новини. Зазначу, квест «Цілі сталого розвитку ООН» тривав 4 години. За цей час учасники в інтерактивній формі мали більше дізнатися про ті соціально-економічні проблеми, з якими бореться світ. Переможці отримали подарунки. Тернопільська область на 65% покрита аналоговим мовленням, на 36% – цифровим. З 1 вересня на території України відімкнуть аналогове телебачення. Люди, у котрих звичайні антени без тюнера, не зможуть дивитися телевізор. У деяких випадках не допоможе і тюнер, бо не вистачає вишок по області, повідомив начальник управління регіонального розвитку, інфраструктури та дорожнього господарства облдержадміністрації Володимир Шашкін. За його словами, сигнал повністю відсутній у Борщівському, Монастириському та Заліщицькому районах. Наша знімальна група побувала в селі Гранітне Монастириського району. Репортаж Марта Журавель. Зараз ми знаходимося у селі Гранітне, що на Монастирищині. У цьому районі області майже відсутній цифровий сигнал, погано ловить аналоговий. Майже на усіх будинках в селі бачимо супутникові антени. Уже років 5 стоїть тарілка і ніяких проблем з телебаченням немає. І що то було, вітерець трохи, що-небудь, і взагалі нічого нема. Мигало, все. Тепер проблем немає. Є тарілка, є антена. Бабка на антені, ми на тарілці, більш сучасно. По якості на тарілці набагато краще, звичайно. На антені залежить від погоди, від там ще де якісь помехи є. Тут я не спеціаліст на цю тему, але не знаю. Ну, а тарілка все краще показує багато. Ми маємо тарелі, то що нам? Ми з цього ще не боїмо, ми в тарелі поключали. Все ліпше показує, бо це є багато каналів, є ще що дивитися. А там лише два. Сільський голова села Гранітне Степан Оленчук розповів, що у селі є близько 10 сімей, які наразі користуються лише аналоговим сигналом. Допомогти людям із купівлею тюнера чи супутникової антени у сільській раді не можуть. На сільському бюджеті на цю справу немає взагалі нічого, ні копійки. Ми зарплату отримали тільки ще за лютий місяць, так що у нас аналогів немає ніяких. А далі як буде, що я можу сказати? Як буде? Будуть люди рятуватися, я так зрозумів, як зможуть. А наша сільська рада безпомічна. За словами начальника відділу інфраструктури Тернопільської облдержадміністрації Володимира Шашкіна, ставити додаткові вишки в області не планують. Тернопільська обласна державна адміністрація надіслала звернення до прем'єр-міністра України з проханням допомогти забезпечити тюнерами малозабезпечені верстви населення. Поки відповіді немає. З 2013 року, де була програма і бюджет країни затвердив цю програму, і була стаття відшкодування тюнерів аналогового телебачення цифрового, що є якість краща. І в бюджеті тільки один рік був закладений, вже в 14, 15, 16, 17 роки, знову ж таки, бюджету країни не було закладено відшкодування на цю статтю соціальних верств населення. Представник Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення у Тернопільській області Михайло Зубик розповів, що цифрове мовлення – не єдина можливість доступу до телебачення. Треба або придбати тюнер Т2, який перетворить цифровий сигнал аналоговий, це при умові, що там, де людина проживає, є зараз сигнал аналогового телебачення, або купити супутникову тарілку, якщо цієї ще немає, або хто проживає в місті, може підключитися до кабельного телебачення або до інтернет-телебачення. Ось такі умови. Марта Журваль, Андрій Прокопів, новини. Додам, відтепер у Тернопільській облдержадміністрації працюватиме гаряча лінія, де надаватимуть роз'яснення про налаштування приймальних антен, правильне підключення тюнерів та відповіді на інші технічні питання. Номер телефону 43 00 84. І на цьому у мене все. Бажаю вам вдалого продовження дня і до зустрічі о 19:00.